Сьогодні наша тема буде така. Чи можна замінити мінеральне живлення у 2022-2023 роках? Як, чим і чи це взагалі можливо? Добрий день, колеги аграрії! Мене звати Тимофій, і ви на каналі компанії Макош. Тож, поїхали! На сьогоднішній день кон'юнктура ринку вимагає від аграрія вирощувати високомаржинальні культури, такі як озимий ріпак, соя, соняшник, та відмовлятися від інших. Це створює короткоротаційні неспеціалізовані сівозміни, де вирощуються 3-4 культури. І як наслідок, недотримання сівозміни стає основною причиною деградації та зниження родючості ґрунту. Тож, при сьогоднішній високій собівартості вирощування таких культур виникає потреба в економії. І найперше, що страждає від таких скорочень – це система живлення. Що можна використати на заміну мінеральним добривом? Є декілька варіантів. Перший – це перегній. Чудова річ. Насичує ґрунт органічними речовинами, макро- та мікроелементами, підвищує родючість ґрунту. Але ж рекомендована норма внесення – це від 20 до 40 тонн на гектар. Постає питання, чи зможе аграрій знайти таку кількість його для своїх полів? Наступне – це підбір правильного попередника. Наприклад, найкращим попередником для озимої пшениці буде горох. Рано звільняє поле і залишає після себе багато азоту. Але давайте дивитись правді в вічі. Хто буде вирощувати в сівозміні багато гороху, коли є більш вигідніші культури? І третє – це введення в сівозміну сидиратів, які вирощуються між основними культурами. А ось тут тему потрібно розкрити ширше. Агроном – син землі, творить дивні дива. Сидирати – це спеціальні культури, які висівають з метою відновлення стану ґрунту або надання йому конкретних властивостей. Вони відіграють свою важливу роль. Спочатку сидирати своєю вегетативною масою захищають ґрунт від бур'янів та ерозії в процесі вегетації. Потім їх скошують і використовують насичені елементами живлення стебла та листки у якості органічного добрива. Їх або заворюють в землю, або залишають на поверхні у вигляді мульчі. Поступово подрібнені рослинні рештки перетворюються на компост, виділяючи велику кількість мобілізованих з ґрунту елементів живлення. А коріння, що залишилось в землі, під впливом діяльності дощових черв'яків і мікроорганізмів, буде розкладатися до гумусних речовин та розпушить ґрунт. Після того проводять основний обробіток ґрунту. Кожен сидират має свої унікальні властивості. Наприклад, люпин і соняшник шикарно розпушують ґрунт своїм довгим корінням. Хрестоцвіті покращують фітосанітарний стан ґрунту і підвищують діяльність ґрунтової біоти. Злакові ж мобілізують калій та не сильно залежать від типу ґрунту. Чудово звучить, чи не правда? Але чи достатньо цих елементів для нормальної вегетації та реалізації всього потенціалу послідуючим культурам? І чи ті, хто раніше вносив мінеральні добрива, зараз відчувають себе трішки незручно? Сидирати не є панацеєю від використання органічних чи мінеральних добрив. Потрібно реально оцінювати запаси продуктивної вологи в ґрунті. Адже якщо її немає, значить можна нашкодити культурі, яка буде посіяна наступно. Чому так? Тому що для нагромадження вегетативної маси сидрати також використовують вологу. І наступне – це мінералізація органічних решток відбувається також за достатнього вологозабезпечення та з використанням азоту. Крім того, процес мінералізації у різних сидратів також проходить по-різному. Наприклад, у капустяних цей процес набагато швидший, ніж у злакових. Варто пам'ятати, що сидирати не насичують ґрунт елементами живлення, а лише мобілізують їх у верхні шари ґрунту та роблять доступними. Тож можна зробити висновок, що гній верха, що сидирати, що інші органічні добрива
будуть чудовим доповненням до мінерального живлення. Застосовувати добрива на сьогодні потрібно більш обережно, зважено і продумано. Рішення про побудову системи живлення потрібно приймати на основі проведеного аудиту ґрунту. А от як він проводиться, зможете побачити у посиланні під цим відео. Тож дякую вам за увагу! Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте свої питання у коментарях.